Миколаєві ліквідували заправну станцію. У Заводському районі міста провели рейд пунктами з прийому металобрухту. Добрий день, в ефірі ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балієва. Співробітники Головного управління Державної фіскальної служби Миколаївській області та відділ контролю та нагляду за благоустроєм Департаменту внутрішнього фінансового контролю ліквідували незаконну заправку на вулиці 9 Слобідська, 44, ріг вулиці Кузнецької. Про це повідомляє Департамент внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції на сторінці Facebook. Складено адміністративні матеріали, ємність для газу вилучено до винесення рішення суду. На базі 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова відпрацювали практичну фазу навчання курсанти 5-го курсу. Майбутні офіцери повітряних сил опановували техніку пілотування бойових літаків, штурмовиків Су-25. На цих кадрах під керівництвом інструкторів бригади курсанти відпрацьовують техніку пілотажу за складних та простих погодних умов на малих та гранично малих висотах поодинці та у складі ланок і пар. Після здійснення достатньої кількості вильотів з інструктором на літаках Л-39 та Су-25 курсантів допускатиме до виконання перших самостійних польотів на бойових Су-25. Працівники відділу координації торгівлі та підприємництва адміністрації Заводського району спільно з правоохоронцями провели рейд по Заводському району щодо перевірки приймальних пунктів металобрухту. Під час рейду на території одного з пунктів прийому виявили 5 каналізаційних люків. Працівники адміністрації Заводського району викликали групу оперативного реагування. Складено відповідні матеріали для проведення подальших слідчих дій. Вихідними слідчі та співробітники карного розшуку на підставі ухвали суду із залученням кінолога зі службовим собакою провели санкціонований обшук приватного домоволодіння 25-річного жителя Корабельного району. Чоловік незаконно зберігав у себе вдома зброю та боєприпаси. Слідчі вилучили коробку з порохом, патрони різного калібру, корпус бойової гранати F1. Чоловіка затримано у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та за погодженням з прокуратурою повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами», що карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. Також слідчі виявили на території домоволодіння чоловіка коноплі, які направили на експертизу. Одночасно у 13 містах України стартував фестиваль освітніх інновацій «Освітній хайп», який є продовженням освітнього проєкту «Відкривай Україну», зокрема, в Миколаєві. На фестивалі команди школярів-півфіналістів презентували проекти, які реалізували у своїх населених пунктах. Проєкт «Відкривай Україну» мав на меті заохотити школярів самостійно вдосконалити свій навчальний заклад, каже Марія Пасічник, регіональна представниця проєкту в Миколаєві. На фестиваль, організаторами якого є Фундація освітніх інновацій «З країни в Україну», приїхали 9 команд. У кожній по 10 учасників – школярі з 7 по 11 класи. Матеріального заохочення як такого немає. Вони роблять це за свої, не стільки за свої гроші, вони повинні залучати кошти самостійно, тому що це проект націлений на те, що їх вчать бути громадськими діячами. Громадський діяч повинен залучати кошти самостійно. Але, звісно, якщо вони виграють фінал, то в фіналі вони отримують грошовий приз і поїздку за кордон. На втілення проекту буде наданий саме цей грошовий приз. Йдеться про 50 тисяч гривень. До фінального етапу дійшли по 3 команди з Миколаївщини, Одещини та Херсонщини. Однак деякі проекти виходять поза межі школи, а їхня вартість перевищує вищезгадану суму. У селі Кам'янське Арцизького району школярі планують створити екологічний парк, орієнтовна вартість якого складає 3 мільйони гривень. Шукатимуть фінансування в Одеській обласній адміністрації.
Ми провели анкетування та зрозуміли, що немає місця для відпочинку і дуже забруднена територія. Не тільки нашого села, але всього району. Ну, тобто, ще велика проблема для всього світу, мені здається. І тому ми вирішили це об'єднати в один невеличкий, як спочатку було, проект. Ми вирішили зробити еко-дрім парк, екологічний парк, де в нас будуть сортувальні смітники, де в нас будуть освітні борди. В нас вже є гарантовано 300 тисяч і обласна рада нам ще виділить кошти. На противагу команда села Трикрати Вознесенського району Миколаївської області власними силами відновили дитячий майданчик біля школи. Для реалізації проекту знадобилось півроку, каже учасник фестивалю освітніх інновацій Денис Бланар. Ми витрачали підручними матеріалами, старими дошками, які були ще майже в гарному стані. Шинами витрачали різні конструкції з них. Там раніше був майданчик, але він був занедбаний, але діти майже не гралися. Тому ми вирішили його возобновити. Ми встановили нові гірки, майданчики, пісочні, зачистили його і повторно це все проводили. І зробили відкриття, дітки пішли там гратися ще вечорами. Нелі Яровенко, провідна спеціалістка відділу молоді та спорту Миколаївської облдержадміністрації, оцінює проекти школярів. Серед головних критеріїв – інноваційність та шляхи реалізації. Говорить, основну ідею – налагодити комунікацію з владою – втілили всі команди. Дуже важливо, що діти повністю вкладаються, і більшість проєктів є масштабними, і діти знаходять великі кошти, вони долучають дуже добре, вони долучають народних депутатів, міську владу, обласну раду, а також міських депутатів. Дуже важливо, що багато дітей представляють свої проєкти, зв'язані з екосистемами. З кожної області журі визначатиме одну команду, яка восени 2019-го братиме участь у фіналі проекту в Києві. Водночас у рамках фестивалю «Освітній хайп» демонстрували свої здобутки студенти. Серед них Олександра Дмитрієвцева, студентка 3-го курсу Миколаївського будівельного коледжу. Сьогодні наш коледж представляє декілька макетів. Два з них – це концепції інтер'єрного простору, кухні та дитячої кімнати. Також представлений екобудинок. Особливість в тому, що ми предоставили різні стилі. Тобто, наприклад, кухня у нас у стилі арт-деко. Ви можете побачити деякі досить цікаві речі, а також дитяча кімната у скандинавському стилі. Тобто, там морська тематика, і нам здається, що це досить сучасно і можна використовувати в справжньому житті. Катерина Балієва, Василь Філімон. Новини ЮА Миколаїв. У підсумку Трикратська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів посіла третє місце. Друге вибрала Вознесенська школа номер 10, а представлятиме область у Києві – Миколаївська школа номер 30. На цьому у мене все. Більше новин дізнаєтесь у нашому наступному випуску о 17:00.